Більше тижня із військового аеродрому Кульбакіно, що у Миколаєві, у небо піднімалися і вертольоти, і літаки. До речі, із мінімальним інтервалом. У льотних екіпажів з Василькова, Миргорода, Івано-Франківська і Старокостянтинова була єдина мета – з усього наявного арсеналу якнайточніше вразити повітряні та наземні цілі. Особливість являється те, що використовується в польоті змішані варіанти озброєння. Тобто ж працюють із гармат і працюють льотчики не керованими ракетами, а авіаційними бомбами. От це є особливість, те, що потрібно переключатись з одного роду роботи на інший і так далі. Майстерність льотних екіпажів вражала. Доки одні крилаті машини піднімались у повітря, інші приземлялись. Перерв майже не було. Коли востаннє проходив такий захід, військові авіатори пригадати не можуть. Багато літати траплялося, а от стільки стріляти, бомбардувати та пускати ракети довелося вперше. Олексій скидав авіабомби ще коли навчався у Харківському університеті повітряних сил. Але тоді були навчальними і польоти, і бомби. Сьогодні ж все по-справжньому. Це для мене новий складний вид підготовки, який вимагає від мене підвищеної уваги, напруженості, концентрації, злагодженості з іншими екіпажами, так як бойова зброя, вона небезпечна і вимагає відповідальності від льотчика. Кількість залучених до навчання авіатехніки – до півсотні одиниць. Вертольоти Мі-8, літаки Л-39, Су-27, Міг-29, Су-25, Су-24М та Іл-76МД. До того ж, вперше як бомбардувальник був використаний літак Ан-26. Авіатори здійснили 224 виліти, як вдень, так і вночі. А загальний наліт становив майже 250 годин. Льотчики виконували пуски дійсних керованих ракет середньої та малої дальності по дійсній повітряній мішені. Виконали до 40 льотчиків, підготовлених до цих завдань. Із них більше 20, які виконували ці завдання вперше. Це молоді льотчики, які, мабуть, не більше року як приступили до опанування бойового літака. Також військові льотчики відпрацювали перебазування авіації на запасні аеродроми, тож мали змогу не лише пригадати засвоєне, а й набули нового досвіду. По дорозі до міста Слов'янськ ми проїжджали не один блокпост. Ось цей пост фактично передостанній, за ним реальна передова, а далі місто Слов'янськ і місцеві жителі. Місто Слов'янськ. А ось це останній блокпост. Саме він вважається найбільш небезпечним, адже сепаратисти постійно його обстрілюють. Движення бачу, движення на 12-11 часов, це би дозволить відкрити вогонь. Де? Хорошо? Там під горой ти дим. Работай. Плюс. Готові? Под гору! Короткими огонь! Thank you.
Земля перетворюється у каміння. У повітрі приблизно 40 градусів тепла. Залізо прогрівається настільки, що його ледь тримати у руках. Проте наші військовослужбовці не залишають позицій і далі воюють проти сепаратистів. Під час проведення позачергових виборів президента українські силовики гарантували безпеку мирним жителям. Так, на півночі Луганська вони знешкодили банду терористів, які намагались зірвати виборчий процес. У бойовиків вилучили 12 автоматів та ручний кулемет Калашникова. Місцеві мешканці не задоволені діями терористів, які поширюють безлад та беззаконня. Все частіше виступають проти дій сепаратистів. В той же час сепаратисти, відчуваючи неминучу відповідальність за свої дії, шукають шляхи виходу з міст, які знаходяться під контролем українських військовослужбовців. Так, цієї ночі знову була попитка прориву через один з блокпостів, розташованих в місті Слов'янськ. Внаслідок мінометного обстрілу позиції українських силовиків ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. Під час проведення пошуково-рейдових дій було знайдено 2 трупи терористів. Наших бійців, які беруть участь у антитерористичній операції, підтримує багато співвітчизників, у тому числі і діти. Школярі з різних регіонів держави пишуть листи армійцям, які потрапляють до адресатів разом із гуманітарною допомогою. Військовослужбовці запевняють, дуже цінують таку підтримку, а листи малечі носять у нагрудних кишенях. Діти пишуть, ми їм відповідали, тому я думаю, що вони теж будуть раді почитати наші відповіді. 9 травня на блокпості у Костянтинівці сепаратисти застрелили священника. Наступного дня між Макіївкою та Донецьком Колорадо обстріляли автомобіль швидкої та взяли екіпаж у полон. 13 травня проросійські бойовики у Краматорську побили та зґвалтували жінку, яка везла українським військовим сигарети. 18 травня під Слов'янськом вбили 68-річного пенсіонера лише за те, що він возив продукти учасникам антитерористичної операції. 13 квітня фактично знищена була група Служби безпеки України в притул самим варварським чином. Не одне правило ведення війни це діло не передбачає. Війна ведеться не по правилам. Пукатьки, які зараз розхитують Донбас, не мають ні честі, ні гідності і воюють, як заманеться. Хоча навіть криміналітет має власні правила. Та й афганці свято дотримуються свого неписаного кодексу Пуштанвалі. Завдяки йому у неспокійному Афганістані вижив не один іноземний воїн. Найсуворішим вважається кодекс честі самураїв, що сформувався у 15-16 століттях. Бусідо вимагав від воїна відданості феодалу та військовій справі, забороняв брехню та любов до грошей. Переможений у бою воїн називав своє ім'я та приймав смерть із усмішкою. Самурай навіть мав знати основи чайної церемонії та займатись поезією. Це нам нагадало про диверсанта та так званого полковника ГРУ Стрілка. Прапорщик у відставці Ігор Гіркін, ким насправді є командир ополчення ДНР, у вільний час любить займатись копірайтом. Нещодавно навіть написав собі 8-хвилинний виступ, у якому ми почули думки негідні воїна навіть найнижчого рівня. Донецькій землі потрібні захисники, а ополчення – дисципліновані солдати-добровольці. Якщо чоловіки на це не здатні, прийдеться призвати жінок. З сьогоднішнього дня я віддав приказ приймати їх в ополчення. У гордого чеченського народу теж є свій кодекс, що зветься Кьонахалла. Він вчить боротись за честь та гідність до останнього подиху, поважати зброю, але не застосовувати її заради наживи чи недобрих справ. Та один із головних принципів Кьонаха – уникати двобою зі слабким суперником, адже за будь-якого фіналу слави йому не додасться. Російське руководство всю свою історію, коли їй було тяжело, біжало, значить, на підписання договорів, які вона ніколи не соблюдала, не буде соблюдати і не мислить. Як тільки укрепиться, так починає знову вичленяти самого слабого і починає над ним здіватися. Усі відомі кодекси світу готують воїна до смерті, а вона має бути такою ж, як життя. І це єдина догма, яку тиран Володимир Путін переступити чи перекрутити не зможе ніяк.